сильні дощі, град, шквали та зниження температури. Через проходження холодного циклону синоптики вчергове прогнозують Закарпаттю різке погіршення погодних умов. Найбільше від негоди будуть потерпати Ужгородщина, Мукачівщина, Воловець та Єрчавщина. Будуть сильні дощі, зливи, грози. На що було передано ще вчора штормове попередження. На високогір'ї навіть можливий мокрий сніг і сніг з дощем, особливо на сході області. Холодний активний фронт наближається до нас досить швидко – 30-40 кілометрів за годину. Це на висоті 1500 метрів над рівнем моря, на який дуже добре видно, як буде холод переміщатися. Бачите, він тепер над Ослом, він ще навіть над Північною Атлантикою. Тепер дивіться кожні 3 години, що воно буде робитися. Я буду клацати на кожні 3 години, бачите, холод, як повзе зеленого ця повітряна маса, вона повзе прямо от до нас і вже достає Карпат. А тому слід очікувати також і різке зниження температури. Подібні погодні умови чекають на краян на найближчі вихідні. Настільки активний холодний фронт, за ним дуже різко переміщається північ і з півночі холодно-повітряна маса. Контраст температур складає від 8 до 15 градусів перед фронтом і за фронтом. Температури різко знизяться до 15-20 градусів, у горах до 12-17 градусів тепла, а на високогір'ї – до 3-5 градусів тепла. Варто зауважити, що вже з понеділка температура повітря на Закарпатті знову підвищиться. За словами синоптиків, погодні коливання від спеки до різкого похолодання та дощів будуть відбуватися усе літо.